На Дніпропетровщині затримали банду серійників, які протягом 2 місяців підривали та спустошували банкомати. Упіймали 3 членів угруповання на гарячому. Серед ночі вони висадили в повітря банкомат, вмонтований в одному із магазинів у Новомосковську. Поцупили 500 000 гривень і намагалися втекти на автомобілі. Іномарку із зловмисниками заблокували та зупинили на трасі. Усі вони раніше судимі – мешканці Запорізької області віком від 26 до 38 років. У салоні у бандитів правоохоронці знайшли та вилучили викрадені гроші, радіостанції, кусачки та інше приладдя, яке вони застосовували під час нальотів. І ще одна цікава деталь. Ватажка угруповання кілька днів тому суд у Запоріжжі звільнив з-під варти під заставу у 80 тисяч гривень за скоєння іншого злочину. Нині кримінальна трійця перебуває під вартою. Їх перевіряють на причетність до підриву банкоматів в інших областях. Загалом ми підозрюємо їх у скоєнні понад 10 таких злочинів на території нашого регіону. Загальна сума збитків, завдана фінансовим установам, складає понад 5 мільйонів гривень. За всіма фактами були відкриті кримінальні провадження. За даною статтею санкція передбачає до 8 років позбавлення волі.